Персональна виставка художніх робіт Василя Бамбізи зібрала чимало шанувальників його таланту. На другому поверсі центральної бібліотеки виставлені 60 його робіт, на яких 5 різних областей України. Василь Бамбіза – художник з чималим творчим стажем, але після трагедії в Чорнобилі, ліквідатором якої він був, Василю Григоровичу довелося все починати з чистого аркуша. Чорнобильська аварія 26 років забрала, да? А там 6 років було переїзди, і просто не до того було. У мене сімейна проблема. Вот. После 32-летнего перерыва я жадно набросился вспоминать, что я только сейчас в этих работах вспоминаю, как я когда-то работал, выставлялся, понимаете, был на этом же уровне. А сейчас, не знаю, лучше я стал или хуже, мне теперь трудно судить. Те работы не сохранились. Всі роботи представлені на виставці останнього періоду. Їх високо оцінили відвідувачі, в тому числі і Неля Штепа. Ви дійсно наша гордість. Ми гордимося, що у нас є такий художник. Василь Бамбіза – майстер пейзажного акварельного живопису. Він відтворює природу так, як вона є, нічого не додаючи і не вбавляючи. Від того його роботи по-справжньому живі і яскраві. Це півець такої провінціальних, тонких і душевних уголків і нашого міста, і взагалі, і природи теж. Він просто от в цьому сенсі молодець. Ну, як акварелист, він, я думаю, що він состоявся, як художник. У него прекрасные акварели в классической манере, акварели сухая кисть такая, в сухой технике. Виставка Василя Бамбізи художника зі складною долею триватиме 2 місяці. Їх встигнуть побачити всі бажаючі. А художник тим часом буде готуватися до всеукраїнського конкурсу «Мальовнича Україна», участь в якому візьмуть відразу 2 його роботи.